Робота та хатні клопоти забирають всі сили. Але коли трохи часу приділити собі, скажи. Признайся, ти стомилась, Янголи. Поради себе тим, що любиш. Цибулини казкових квітів з ексклюзивною 100% знижкою. Це на 8 березня. Але це твій вікенд, мила. З 9 до 11 березня. Шопінг-вікенд. Цибулини квітів. Все для тебе. Знижка розповсюджується лише на замовлення від милих та красивих наших жінок. Агромаркет.ua. Знаємо, чого ви хочете. Завжди.